Детальний план знищення хімічних арсеналів у Сирії затверджують у Нідерландах. У Газі засідають представники організації із заборони хімічної зброї. Попередній етап було завершено 1 листопада. Сирія знищила все обладнання, що використовується для змішування і виробництва отруйних і нервово-паралітичних речовин. Дамаск заявляє, що встигне все зробити вчасно. Більше подробиць знає наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Розповідай. У Газі встановлюють точні терміни, коли Сирія назавжди позбавиться хімічної зброї. Раніше повідомляли, що це станеться до середини наступного року. Розглядають також і фінансову сторону питання. Кажуть, організація із заборони хімічної зброї може виділити 10 мільйонів євро на ці цілі. Ще 2 мільйони надійдуть з ООН. Гроші візьмуть із фонду добровільних внесків. Його спеціально розробили для фінансування сирійської програми знищення хімічних арсеналів. На сьогоднішній зустрічі присутні представники Сирії та організації із заборони хімічної зброї. Вона має допомогти нам краще зрозуміти усі деталі знищення хімічних арсеналів у цій близькосхідній країні. Допомагатимуть Сирії позбутися хімічної зброї не лише спеціалізовані організації, а також окремі держави, які не змогли залишитися байдужими до проблем цієї країни. Приміром, Норвегія готова направити до Сирії свої кораблі для завантаження на них хімічної зброї та перевезення її до місця знищення. Глава МЗС цієї країни Борге Бренде каже, що йдеться про одне цивільне вантажне судно та один фрегат військово-морських сил. Міністр пояснив, операція досить ризикована, проте залишати хімічну зброю у Сирії ще небезпечно. Тим часом деякі країни допомагати категорично відмовляються. Албанці протестують проти утилізації сирійської хімічної зброї на своїй землі. Тисячі протестувальників мітингують під парламентом із гаслами «Албанія не смітник». Вуличні демонстрації розгорнулися після того, як албанський прем'єр Еді Рама оголосив про готовність надати територію країни для знищення сирійських отруйних речовин. Натомість же Албанія отримає фінансову винагороду. Ні хімічній зброї, ні небезпечним речовинам, які отруюють наші життя і життя наших дітей та рідних. Про знищення хімічної зброї у Сирії заговорили, коли стало відомо про масове труєння людей поблизу Дамаска 21 серпня. В усьому тоді винили провладні сили Башара Асада. Після цього 1 жовтня до Сирії прибула перша група інспекторів організації із заборони хімічної зброї та ООН. І вже 6 числа сирійська влада почала знищувати певні категорії хімічної зброї, а також проводити демонтаж обладнання з тим, аби до 1 листопада повністю вивести з ладу усі виробничі потужності. Вкластися в терміни вдалося. Наразі останній етап програми – повністю вивести із Сирії усі отруйні та небезпечні речовини. Студія. Дякую, Марія. Це була Марія Клюк про план знищення хімічних арсеналів у Сирії.